Як розповів журналістам Михайло Цірик, голова Вільховецької ОТГ, Вільховецький центр первинної медико-санітарної допомоги, до якого увійшли 3 амбулаторії і 5 ФАПів, створено завдяки реформі. Капітально відремонтовано приміщення Вільховецької, капітально відремонтовано в Добрянському приміщення старостату, і ми розділили, отже, до того часу знаходилася амбулаторія разом з садочком, і це майже 30 років вона у місті були, і зараз амбулаторія у сучасному відремонтованому новому приміщенні знаходиться, а на місці вивільненому йдуть капітальний, де проходить капітальний ремонт, що дасть нам змогу відкрити і 100% додаткові групи у селі Добрянському і 100% забезпечити дітей садочку. Не менше 7% медичної субвенції тут спрямовують на забезпечення ліками незахищених верств населення. Було придбано автомобіль для сімейних лікарів, а у цьому році зараз якраз закінчились тендерні процедури. Ще 2 автомобілі – Renault Duster. І на черзі ми чекаємо погодження Мінрегіону, 4-й автомобіль. Таким чином транспортом, медицина майже у нас забезпечена. Станом на 24 вересня 8700 мешканців ОТГ уклали угоду з сімейними лікарями. Зарплати медиків становлять до 18 тисяч гривень, залежно від завантаження у лікарів, та від 6 до 10 тисяч гривень у середнього медперсоналу. Є у нас такий населений пункт, як село Вільхівчик, де проживає майже 2 тисячі населення. І завдяки програмі розвитку сільської медицини, яка у минулому році діє зараз, нами розпочато, йде до завершення будівництва амбулаторії. Спочатку вона була як монопрактика, зараз ми змінюємо, щоб було 2 лікарі. Амбулаторія розташована в селі Вільхівчик, який має гірський статус. Населення у нас складає 1700 чим-то чоловік, навіть більше. Ви бачили самі, що територія, яка буде обслуговувати амбулаторія, дуже розкинута у радіусі 10 кілометрів. Амбулаторія попередньо розраховувала була як амбулаторія монопрактика на одного лікаря, але в зв'язку з тим, самі розумієте, що яке у нас населення, як воно проживає, то було прийнято рішення, що буде амбулаторія групової практики. Тут так само планують відкрити денний стаціонар, а ще власну аптеку та кабінет стоматолога на правах оренди. Здати об'єкт планують до кінця 2019 року. Будівництво обходиться около 9 мільйонів. Гроші нам ще потрібно 3 мільйони 400, того, що ви самі розумієте, на протязі 2 років по будівництву переглядалися будівельні роботи, і на даний час ще не вистачає 3 мільйони 400 тисяч. Пан Василь переконаний, кошти будуть, адже є розуміння і Департаменту охорони здоров'я. Окрім того, у громаді на перспективу передбачають відомче житло для лікарів. А це стимул для того, аби лікарі працювали на місцях. Тут зізнаються, кілька років тому про такі умови для розвитку медицини не могли і мріяти.